Отто фон Бісмарк – одна з найнеоднозначніших фігур у німецькій історії. Його підносять до небес і демонізують, вважають генієм дипломатії та егоцентричним простаком, який дивом опинився при владі. Називають одним із найвидатніших німецьких політиків і водночас мало не одним із головних лиходіїв в історії Німеччини. Його шлях до влади не був гладким. В юнацькі роки Бісмарк був далекий від навчання, більше цікавився розвагами і дуелями, про що свідчив величезний шрам на щоці, що залишився на все життя. Династія Бісмарків відома з 13 століття. Поступово представники роду змогли піднестися. Безпосередньо батько Отто фон Бісмарка був не дуже багатим власником, тож бідному юнаку з глибинки довелося робити кар'єру, розраховуючи не на родичів, а винятково на свої здібності. Зумівши за наполягання матері вступити на дипломатичну службу, Бісмарк, однак, незабаром стає депутатом об'єднаного прусського ландату, це і стало початком його стрімкої кар'єри. Він створив нову державу, єдину німецьку імперію. Але фатальна помилка канцлера довела ним вже створену державу до катастрофи. Своїх цілей Отто фон Бісмарк домагався послідовно і цинічно, залізом і кров'ю. Заради досягнення потрібного результату він не гребував провокацією, підступністю і відвертим обманом. Він так майстерно сварив своїх ворогів і розставляв капкани, що ті не завжди розуміли, через кого опинилися в пастці. 1863 року, коли в російській Польщі спалахнуло повстання, Бісмарк висловив підтримку імператорові Олександру II і шляхетно запропонував проект конвенції, що дозволяла російським військам переслідувати польських повстанців навіть на території Прусії. Олександр II і канцлер Олександр Горчаков, які відповідали зовнішню політику, заковтнули наживку і конвенцію було підписано. А далі сталося те, на що й розраховував Бісмарк. Франція та Англія тут же заявили, що оскільки польські повстанці стали предметом міждержавних домовленостей, участь у російсько-прусській конвенції візьмуть Париж і Лондон. І тут же висловили ультиматум – амністія, конституція, широка автономія для Польщі. У Європі запахло великою війною. Трюком із конвенцією Бісмарк спритно перевів польське питання з внутрішньої справи Росії на міжнародну проблему. Війни вдалося уникнути, але Париж, Лондон і Петербург, на радість Бісмарка, пересварилися смертельно. Якщо вже Бісмарку вдалося обдурити Горчакова, то австрійський імператор Франц Йосиф І зовсім був легкою здобиччю. Коли Бісмарк почав готувати війну з Австрією, йому дуже було важливо постати в роль жертви, а не агресора. Треба було зробити так, щоб Австрія сама почала робити якісь ворожі кроки. Тоді війну можна було пояснити самообороною. Бісмарк через неофіційні джерела зовні, ніяк не пов'язані з прусським урядом, став насилати відповідні тривожні повідомлення. Шифровки нагадували сигнали Ріхарда Зорге. Берлін готує напад на Австрію, війна ось почнеться на світанку, готується пруське вторгнення. Нерви Франца Йосифа не витримали, він віддав наказ про часткову мобілізацію. Концентрація австрійських військ тут же була представлена Бісмарком як доказ агресивних намірів Відня. Війна почалася, і Австрія впала. Той самий метод зловмисної провокації Бісмарк використав і проти Франції. Він не зупинився навіть перед підробкою, тобто виготовленням завідомої фальшивки. Йдеться про знамениту Емську депешу 1870 року. Бісмарк висунув на вакантний іспанський престол прусського принца Леопольда Гогенцоллерна. Імператор Наполеон III виступив різко проти. Франція могла опинитися між двох держав, об'єднаних однією династією. Наполеон III звернувся до прусського короля Вільгельма I з вимогою зняти кандидатуру родича і дати письмову обіцянку надалі не зазіхати на гідність Франції. Остання вимога порушила всі дипломатичні пристойності. Вільгельм I прийняв французького посла у своїй резиденції в Емсі і сухо заявив, що погодитися з такими вимогами він не може. Однак переговори на цю тему будуть продовжені в Берліні, після чого король відправив повідомлення про те, що трапилося до Берліна Бісмарку, і отримавши послання короля, Бісмарк, не моргнувши оком, одразу взяв олівець і викреслив слова про те, що переговори будуть продовжені в Берліні. Так телеграма короля набула вигляду категоричної і безповоротної відмови французам. У фальсифікованому вигляді Емська депеша з'явилася у всіх газетах. Франція тут же оголосила війну Брусії, і це було якраз те, що й потрібно Бісмарку. Керівництвом Бісмарка було здійснено об'єднання Німеччини шляхом революції згори в результаті трьох переможень воєн Прусії. Спільно з Австрією проти Данії, проти Австрії і проти Франції. Зберігаючи прихильність юнкерству і вірність прусській монархії, Бісмарк змушений був у цей період пов'язати свої дії з німецьким національно-ліберальним рухом. Йому вдалося втілити надії буржуазії, що підносилися, і національні сподівання німецького народу, забезпечити прорив Німеччини на шляху до індустріального суспільства. Проголошена 18 січня 1871 року Німецька імперія була федерація з 25
держав. Бісмарк отримав найвищу державну посаду імперського канцлера, а тим самим, згідно з Конституцією 1871 року, практично необмежену владу. Він проводить прагматичну політику, головна мета якої – згрупування пухкої імперії. Один за одним видаються нові закони, вони були націлені на уніфікацію законодавства та створення єдиного економічного і валютного простору. Прагнення забезпечити Прусії панівне становище в імперії, зміцнити традиційну ієрархію власну владу, спричинили постійне тертя у відносинах канцлера з парламентом, у якому переважали ліберали. У 1870-х роках з ініціативи Бісмарка було ухвалено закони, що обмежували діяльність католицької церкви, зокрема у Німеччині було заборонено ордени єзуїтів, а також скасовано статті Конституції, що гарантували автономію церкви. Ці заходи пояснювалися суто політичним міркуванням, необхідністю боротьби з клерикальною опозицією. Ще більш рішуче бореться Бісмарк проти соціал-демократії. Він вважає цей рух суспільно небезпечним ворожим державі. У 1878 році він проводить через Рейхстаг закон про соціалістів. Соціал-демократам забороняють збиратися і поширювати свою літературу. Їхні лідери зазнають переслідувань. Бісмарк вважав, революцію готують генії, здійснюють фанатики, а плодами її користуються пройдисвіти. Залізний канцлер намагається також заручитися симпатіями робітничого класу. Він домігся ухвалення соціальних законів про страхування робітників на випадок хвороби або каліцтва, про пенсії за старістю та інвалідністю. Це був унікальний приклад в історії Європи того часу, що втім не заважало канцлеру вдаватися до репресій проти активістів робітничого руху. Утворення власної національної держави вітали всі верстви населення. Загальний ентузіазм благотворно позначився і на економіці, яка на той час не відчувала нестачі в капіталах. Тим паче, що Франція, яка програла війну, зобов'язалася виплатити Німецькій імперії значну контрибуцію. По всій країні виникають нові фабрики, Німеччина швидко перетворюється з аграрної держави на промислову. Канцлер проводив також умілу зовнішню політику. Завдяки складній системі союзів, що забезпечували ізоляцію Франції, завдяки зближенню Німеччини з Австро-Угорщиною і підтримці хороших стосунків з Росією, Бісмарку вдавалося зберігати мир у Європі, і Німецька імперія стала одним із лідерів міжнародної політики. Після смерті Вільгельма I для Прусії настають важкі часи. Фрідріх, який успадкував престол, помер через 3 місяці. Його змінив Вільгельм II. Він завжди був на високої думки про Бісмарка, і вже незабаром конфлікт між ними набув відкритої форми. До цього часу почала давати збої сама система, сформована канцлером. Намічалося зближення Росії з Францією, колоніальна експансія Німеччини загострила англо-німецькі відносини. У 1790 році Бісмарка відправили у відставку, і останні 8 років життя він провів у своєму маєтку Фрідріхсрує. Британський історик Алан Джон Тейлор також характеризував Бісмарка. Бісмарк був політичним генієм вищого класу, але йому не вистачало найважливішої якості політика творця. Він абсолютно не вірив у майбутнє. Смерть дружини 1794 року стала сильним ударом для Бісмарка. У 1796-му він приїхав до Москви, щоб бути присутнім на коронації останнього російського царя Миколи II, а у 98-му його здоров'я різко погіршилося. А 30 липня він помер у Фрідріхсрую на 84-му році життя. Він казав, життя навчило мене багато прощати, але ще більше шукати вибачення.